хочу звернутися до вас не з великими вопросами. Все, що тут було, тут говорили. А я хочу одно сказати. Мені дуже прикро було сьогодні стояти і слухати, що наш мер просить депутатів працювати. Чому просити? Це їхній обов'язок. Подивіться, колись до 90-го року поляки приїжджали в нашу Україну і купляли постільні принадлежності, золото, книги в красивих, в гарних перепльотах. А тепер поляки набагато впереді від нас. Чому ми пасемо задніх? Уже пройшло 25 років, скільки можна мучити цих людей? Надоїло нам дивитися на передачі ті, що передаються посередством масової інформації. Виключаємо телевізори. Але прошу вас, або працюйте, бо прийдуть вибори, вас просто не буде. Люди вас викинуть. А то, що мер просить, мені за нього просто обідно. Дайте йому можливість працювати і ви працюйте. Щоб я не ходила по 100 раз по цим кабінетам і просила: ой, коли мені приватизують землю? Ганьба, що ви так працюєте. Я вас дуже прошу, єднайтеся і робіть Жмеринку європейським городом. Будьте здорові. Спасибі.